Всім привіт! З вами знову Юрій. І показую наступне невеличке замовлення. Комплект гідравліки. Розподільник двохсекційний. Два гідроциліндри. Насос НШ-10. І привід насоса НШ. Штуцера, флянчики. Ось такі цікаві. На гідроциліндр почали брати ось такі куточки. Тобто він прямо болтиком закручується туди в гідроциліндр. А це такий кут. Його можна повернути в будь-якому положенні, якому зручно. Досить зручна штука. Така, тут стоять такі прокладочки, тобто воно герметично ставиться, а сюди зазвичай накручується звичайний МТЗ-овський шланг. Ось такі куточки цікаві. Флянці насоса НШ-10. НШ-10 лівий, правого обертання будь-який. І привід ось насоса НШ-10 шківом 15 см в діаметрі. Таке цікаве замовлення. Даної гідравліки. Пишіть, дзвоніть, замовляйте.